Ось уже другий день представники шкільного самоврядування опорної школи сповіщають учнів про по-справжньому благородну акцію – збір подарунків для дітей, що опинилися у складних життєвих обставинах. Міністерство милосердя шкільного парламенту організовує благодійну акцію до Дня Святого Миколая. Наша мета – допомогти дітям, які опинилися у важких життєвих ситуаціях. У більшості учнів відразу загоряються очі, адже вони знають, як приємно отримувати довгоочікувані подарунки у таке гарне свято – День Святого Миколая. Буду приймати участь. У мене є старший брат, та після того, як я з ним виріс, у нас залишилося багато іграшок, лишнього одягу. Так, я думаю, що принесу до школи все це. Звичайно, буду брати участь, принесу олівці, фломастри та деякі речі, на яких можна малювати. Та учні і вчителі сподіваються, що і інші жителі Покровська не оминуть акцію увагою. І закликають усіх бажаючих допомогти зібрати речі для дітей, котрі опинились у складних життєвих умовах. Речі будуть відправлені дітям у притулки, у всі, що є в нашому місті. Хочемо охопити, звичайно, дітей-інвалідів і дітей-переселенців. Там уже як вийде в нас. Голова шкільного парламенту не дарма прийняла таке рішення, адже знає, наскільки важлива увага для знедолених дітей. Щорічно в нашій школі проводиться ця акція «Милосердя». І в тому році я була волонтером, я приїздила до дитячого притулку і передавала речі до дітей. Я бачила в очах цих дітей щиру радість, вдячність, і тому це сподвигло мене допомагати їм і надалі. Отож, з 29 по 19 листопада кожен може підтримати діток наступними речами. Розвиваючи ігри, канцелярські товари, книги, розмальовки, новий або в гарному стані одяг, взуття. Різні іграшки, окрім яких, підгузки та інше. Приносити усе це можна в організаторський кабінет опорної школи кожного робочого дня до 14 години. Навіть невеликий подарунок буде доречним для малечі, котру спіткала біда. Я як мати, по-перше, особисто прийму участь в цій акції, тому що у дітей є багато потреб, особливо дітей, які зупинилися або зараз є в складних життєвих обставинах. Звичайно, я підготую якісь підгузки, це дуже нагайна така потреба, це може бути і солодощі, може якісь речі. Планується усе зібране у День Святого Миколая розвести сиротам та вихованцям реабілітаційного центру дітей-інвалідів «Милосердя» і доповнити подарунки веселими концертними виступами.